1 жовтня у глядацькій залі Палацу культури імені Леніна місця порожнього не було. Тут зібралися найповажніші люди нашого міста – Золотий фонд Слов'янська. Це золотий фонд нашої України, та й, мабуть, тільки України. Этот фонд, который восстанавливал после войны разруху. Это люди, которые, ну, можно сказать, пример нашего общества. Я хочу пожелать доброго, хорошего отношения молодого поколения и всех служб, которые присутствуют здесь у нас в городе. К вам, дорогие ветераны, к вам, дорогие люди. И я верю в это, что это будет. Почему? Потому что мы уже более худшие времена, наверное, с вами пережили. Всем благополучия, всем добра. Специально для людей похилого віку у Слов'янську громадська ініціатива «Наш регіон» організувала великий концерт. За участі лауреатів багатьох міжнародних фестивалів, ансамблю козацької пісні «Грай та музики», а загальний настрій аудиторії чудово завіршував герой України поет Борис Білаш. Я хочу от души поздравить вас с праздником. Я думаю, что, так сказать, нелегко быть молодым, если волосы как дым. Но и волоса седого мы без боя не сдадим. Правильно?